У прифронтовому Гуляйполі реставрували зруйнований пам'ятник, присвячений Нестору Махну, розповідає начальник міської військової адміністрації Сергій Ярмак. Ділиться, жителі радіють, адже символ спротиву знову прикрашає центр міста. Нестор Іванович Махно – це гуляйполець. Він народився, проживав і воював у Гуляйполі. Це наш герой. Його поважають, відносяться з величезною до нього такою симпатією всі військові і цивільні. Цьогоріч у травні історичну цінність пошкодило уламком снаряду РСЗВ внаслідок ворожого обстрілу. Пам'ятнику відсікло голову, згадує Сергій Ярмак. Чоловік звернувся до скульптора із Києва Олександра Березовчука, який погодився безоплатно відтворити образ Нестора Махна. Я сам розумію, що це символ є для людей, це потребує відновлення, тому що це і підняття морального духу, і як образ такий переможний, він має бути, має стояти. Робота тривала близько місяця, каже Олександр. Спочатку робилися ескізи, потім я ліпив цю роботу із глини, з м'яких матеріалів, знімав форму і потім вже заливав із бетону, трошечки додавши свого відчуття і трошечки якби модернізувавши під теперішній час, щоб це було такий більш монументальний, мужній образ. Як тільки частину скульптури Нестора Махна привезли до Гуляйполя, комунальники взялися реставрувати пам'ятник. Олександр Ведміті, який брав участь у роботі, каже, голова важить близько 30 кілограмів. До того ж доводилося працювати під обстрілами. Технічно демонтували те, що розбите було, приварювали, заливали церезітом. Один день виводили його, щоб його поставити, потім поставили, замазували, зачищали, мили. Ну, все потроху. Результатом задоволені всі, ділиться Сергій Ярмак. Додає, відтепер легендарна постать Гуляйполя знову надихає місцевих на українську перемогу. Ганна Давидова, Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.